Ігор Бойко, американський інвестор, який до недавнього часу вважався власником кондитерської фабрики «Житомирські ласощі», знаходиться, перебуває у лікарні. Його побили правоохоронці по дорозі із суду до СІЗО, так принаймні стверджують партнери Бойко. От його звинувачують у незаконному придбанні акцій Житомирської кондитерської фабрики у 2010 році. І от зараз із нами на зв'язку партнер Ігоря Бойка Денис Долинський. Пане Денисе, вітаємо вас в ефірі. Так, доброго дня. Отже, хочемо від вас почути з ваших вуст, так би мовити, де зараз перебуває Ігор Бойко і що можете повідомити про його стан здоров'я? Хочу вам сказати, що його вчора незаконно затримала поліція в залі суду. Його дуже сильно побили, розбили йому обличчя, голову. Це все було зроблено на замовлення депутата Пашинського, міністра юстиції Петренка, за допомогою Авакова, які шантажують Ігоря Бойка, щоб він забрав з міжнародного арбітражу позов, за яким він звернувся щодо судити Україну за експропріацію його бізнесу, який коштує більше 100 мільйонів доларів. Вони вимагають, щоб він забрав цей позов з міжнародного арбітражу в Гаазі. І тоді він отримає свободу. Ну, а ви також стверджуєте, що Ігоря Бойка було побито по дорозі із суду до СІЗО. От що про це конкретно відомо і які є докази цього? Про це відомо вже і посольство Сполучених Штатів Америки. Відомо вже журналістам, які бачили фотографії, де він побитий в лікарні, з нього розбита голова, дуже сильно побите обличчя, тяжких травм на тілі. СІЗО відмовились його приймати, тому що він був дуже сильно побитий. І зараз він знаходиться на реабілітації в лікарні. Ну, а от оскільки Ігор Бойко є громадянином США, от чи спілкувалися ви вже з посольством, з кимось із представників з посольства? Так, ще вчора ми спілкувалися з консулом. Сьогодні представники посольства будуть у Ігоря Бойка. Вся інформація вже є у посла Сполучених Штатів Америки. Вчора була доставлена інформація до Department of State Америки. Я думаю, що це розділка Генпосолу і хімічні представники Сполучених Штатів Америки будуть ефіру включатися. Пане Денисе, говоріть, будь ласка, у слухавку, тому що час до часу пропадає зв'язок і вас погано чути. Тому що Бойко ще є членом республіканської партії, тому і є громадянином Сполучених Штатів Америки. Це питання просто так не закінчиться. Я думаю, що Пашинський, Аваков, Петренко будуть притягнуті до відповідальності за те, що його шантажують. І за те, що вони зробили з ним по дорозі суду. Тим більше, що сам суд проходив незаконно, його не мали права затримувати, міняти запобіжний захід. Це взагалі перше рішення суду таке в Україні, такого ще прецеденту немає. Ось це все було зроблено на замовлення яких якраз наших можновладців. Тому я думаю, що... Точніше, ще раз, будь ласка, бо було погано чути. З приводу консульства, ви зв'язалися з ним і що там почули? Яка відповідь була? Відповідь була слідуюча, що сьогодні представники посольства будуть у Ігоря Бойка. Вони перевірять стан його здоров'я, вони повністю всю інформацію, як його били, де його били, за яких підстав його затримали вчора незаконно. Ось, я знаю точно, що вся інформація вже пішла в Department of State. Я знаю, що точно вже інформація доведена до посла Сполучених Штатів Америки. І з понеділка ця справа, я думаю, буде ще, набере ще більшого розголосу. І я думаю, що ми будемо притягати Пашинського, Авакова і Петренка до відповідальності за всі дії, які вони зробили до відношення до американського інвестора. Мало того, що в нього забрали бізнес, який коштує 100 мільйонів доларів, так вони ще його шантажують і б'ють за те, що він хоче захистити свої права не в українському суді, а в міжнародному суді в Гаазі. Тому вони все роблять для того, щоб він забрав звідти свій позов, щоб він не судився з Україною за те, що експропріювали його бізнес.
Отже, це ви щойно озвучили, в принципі, свої дії подальші. Коли почнете, чи з самого там понеділка, звернення куди, от покроково? Зараз працюють юристи. І сьогодні наші юристи вже були з дружиною Ігоря Бойка вже в посольстві США, надали всю необхідну інформацію до посла Сполучених Штатів Америки. Сьогодні виїжджає група з посольства до Ігоря Бойка, і ми будемо надалі інформувати всіх міжнародних дипломатів, посольства Сполучених Штатів, будемо інформувати всіх інвесторів, щоб вони ні в якому разі при цій владі не вкладали гроші в бізнес, не інвестували в Україну. Тому що оця влада забирає конкретно у людей бізнеси, потім шантажує і б'є їх. Тому ми будемо юридично підтримувати повністю всю цю справу і доведемо, я думаю, її до логічного завершення. Спасибі вам за інформацію, за те, що ви озвучили. І, власне кажучи, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, за ті деталі. Це був Денис Долинський, партнер Ігоря Бойка, співвласник товариства з додатковою відповідальністю ЖЕЛ «Житомирські ласощі». Ну і обов'язково також почуємо і іншу сторону. Так, звинувачення щойно у прямому ефірі чоловік і Пашинського, так, і Авакова. Обов'язково будемо зв'язуватися і розберемося, що, власне, дійсно трапилось.